проміняти потенційну участь в Єврокубках на кар'єру у другій лізі. Як таке можливо? Спитайте Юрія Габовду. Хавбек готувався на зборах із Олександрією, однак відмовився укладати контракт. До речі, з клубом, який перебуває у зоні Ліги Європи. І от сьогодні офіційно Габовда став новачком Винниківського руху. Угоду сторони уклали на 6 місяців. Вихованець львівських Карпат минулий сезон провів у мінському «Динамо», за який відіграв 25 поєдинків та забив 3 м'ячі. Габовда прибув до Туреччини і вже тренується із командою. Кольори руху він захищатиме під 19-м номером. Ну, звичайно, непросте рішення, але... Так сказати, у мене все життя таке, я легких шляхів не шукаю. Можна сказати, трохи подумав, але велику роль відіграло дзвінок президента команди, після чого я прийняв таке рішення. Тут нема жодного гравця, якого б я не знав. Тим більше, напевно, процентів 70, з якими я ще грав в Карпатах.